Київка, Нью-Йорк, Торецьк і Сіверськ – ці населені пункти Донеччини під ворожим вогнем. Рашисти обстріляли їх напередодні. Одна людина загинула. У визволених від окупації селах працюють поліцейські, рятувальники. Ну, а детальніше про ситуацію поговоримо з Павлом Кириленком, начальником Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павло, вітаю вас. Вітаю вас. Як минула ніч? Це найперше питання. Ворог же продовжує обстрілювати прифронтові міста і села. Ніч минула відносно спокійно, але під ранок почались постріли, і постріли, обстріли, вибачте, були як і всієї лінії фронту, так і міст відносно віддалених. Костянтинівка зазнала ворожих обстрілів, Торецька територіальна громада і безпосередньо об'єкт інфраструктури Торецька. Одна людина загинула, дві отримали поранення. Сьогодні вже з початку доби, буквально годину тому, відбувся артилерійський обстріл в Костянтинівці. Зараз огляд місця події завершено. Дві людини отримали поранення. Одна з них – дитина 2013 року народження. Зараз мені доповіли, стан дитини стабільний. І вже евакуюємо до сусідньої області, де буде надаватись необхідна медична допомога. Пошкоджено 16 фасадів приватного сектору будинків і, знову ж таки, газогін. Якщо на минулому включенні ставили питання по пошкодженому газогону в Костянтинівці, знову ж таки, тільки тоді застосовувалися реактивні системи залпового вогню, було пошкоджено газогін і пошкоджено 15 будинків. 7 будинків зруйновано повністю. Газогін наразі відремонтувати у зв'язку з тим, що проходить він під землею і йде розвідні шляхи по приватному сектору, не вбачається за можливим. Втім, силами військової адміністрації вже вжито необхідних додаткових заходів, де альтернатива людям навіть на літній період – це і газові балони з наповненням, з конденсатом вже надані. І це питання на контролі у військовій адміністрації. В понеділок мені відзвітують по передачі всього необхідного цим будинкам. Але знову ж таки показуємо, це знову ж таки свідчить, що наскільки небезпечно залишатись цивільному населенню на території області. Тому найкращий спосіб в даному випадку убезпечити себе – це евакуація. Все інше, всі екстрені служби і влада працює на містах для того, щоб максимально швидко усувати всі наслідки постійних, на жаль, ворожих обстрілів. Ще одне важливе питання. Що відбувається у населених пунктах, які повернулися під контроль української влади на Донеччині? Поясню, ми всі добре знаємо, ми це бачили, що виявляється, не дай Бог, у звільнених містах і селах. В якому стані звільнені села Донеччини? Чи надходять там свідоцтва воєнних злочинів росіян? Звичайно, військові злочини Російської Федерації відповідними правоохоронними органами, силовими відомствами фіксується, органами прокуратури і слідчими підрозділами фіксація відбувається фактично на постійній основі. Що стосується 4 деокупованих населених пунктів Волноваського району, які входять до території Великоновосілківської військової адміністрації територіальної громади. Деокупація проведена, контрдиверсійні заходи проведені правоохоронними органами, Службою безпеки України та підрозділами Національної поліції з введеними загонами. Наразі про проведення стабілізаційних заходів буде вестись мова після деокупації всієї території громади Великоновосілківської. Великоновосілківська громада, дякуючи нашим захисникам, під контролем Збройних сил перебуває і з початку повномасштабного вторгнення. Втім, певний період на цьому тижні проводились активні заходи стабілізаційні навіть на підконтрольній території, я б їх навіть назвав контрдиверсійні, на території Великоновосилківської громади. І тому ситуація є контрольованою, вона перебуває під моїм особистим контролем і відповідних правоохоронних органів. І ще менше
тричі на добу мені звітують, як відбувається, яка ситуація на вказаних населених пунктах. Що стосується цих населених пунктів більш детально, це чотири фактично повністю знищених невеличких села і селища, де було 564 будинків, там виключно приватний сектор. Із цих 564 будинків повністю зруйновано 73%. Це те, що вже підраховано і відповідним чином зафіксовано разом із фіксацією злочинів окупанта. При цьому 32 людини вказаних населених пунктів евакуйовано. Частина з них перебуває у заздалегідь передбачених місцях перебування Донецької області і проводиться робота до переміщення людей на більш безпечну територію, відповідно, за межі області. Медична, психологічна допомога людям надається, так само, як і продукти харчування, гігієнічні набори тощо, тобто вже по відпрацьованому алгоритму. Так само додам, що у вказаних населених пунктах така низька кількість людей, тому що основні евакуаційні заходи були проведені і в тому числі по південній частині області, починаючи з 26 лютого 2022 року, коли ми розділили напрямки своїх зусиль, військова адміністрація, місцеві військові адміністрації для евакуації людей. І це нам допомогло максимально уникнути кількості жертв, якщо б там була вся кількість населення, яка проживала. Скажіть, будь ласка, а чи відомо про викрадення українських дітей? Адже ми знаємо, що окупанти, як правило, це роблять. Наразі із 32 людей, які евакуйовані з деокупованих населених пунктів Благодатна, Староживе, Нескучне та Макарівка, діти не евакуювалися, і в момент активних бойових дій і заняття цих населених пунктів дітей не перебувало. Після деокупації всієї території району Волноваського і в повній деокупації військової території Великоновоселківської громади військової адміністрації ми проведемо звірку по дітям, які евакуйовані за межі громади, і відповідним чином будемо також проводити і у рамках досудового розслідування відповідних кримінальних проваджень можливі факти вивезення дітей на тимчасово непідконтрольну територію або на територію Російської Федерації, і відповідним чином це буде зафіксовано. Наразі про такі факти стосовно цих територій я повідомити не можу. Такі факти мали місце, знову ж таки, якщо ми кажемо за південь області, це по Маріуполю, і про це часто ми повідомляли, і омбудсман Дмитро Лубінець про ці факти детально також повідомляє при своєму інформуванні. Ну і ви казали про контрдиверсійні заходи, але я все ж таки уточню, чи виявлені колаборанти? Ну і крім того, ви повідомляли, що десь там могли переховуватися вояки ворожі, а чи їх теж знайшли? Є кількість вояків при проведенні зачистки, вони відповідним чином передані до уповноважених органів, і там, де з ними вже проводиться відповідна робота без порушення норм міжнародного права, це звісно. Щодо контрдиверсійних заходів виявлення колаборантів, робота ретельно проводиться Головним управлінням Служби безпеки в Донецькій, Луганській областях. Це такі особливі заходи, які не передбачають розголошення, але робота проводиться, і ті люди, які серед місцевого населення, які, наприклад, проживали на території неокупованої Великоновоселківської громади, яка на відстані 5,6 кілометрів від безпосередньої лінії фронту перебувала до моменту контрнаступальних дій наших захисників, з цими людьми
проводиться робота, яка не підлягає розголосу, але яка дасть свій результат. Але проводиться. Пане Павло, я вам дуже дякую за ваш час, який ви нам приділили, і, звісно, за вашу роботу. Це Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую. На все добре.